Всі перевізники так десь тихенько сидять і чекають, думають, ну слава Богу, що влада тут нас не замічає і нам комфортно. Тому я просив би, щоб ми переглянули в сторону зменшення. В зв'язку з тим, що основною ходовою вартістю проїзду є пальне, а знаю про те, що заробітна плата у водіїв не збільшилася, я хотів би, щоб все ж таки ви такий аналіз зробили, зібралися з перевізниками і обговорили питання щодо зменшення вартості проїзду. На протязі тижня, будь ласка, цю роботу зробити.